У Мукачівській дитячій школі «Мистець» номер 1 імені Степана Мартина провели черговий обласний методичний семінар по академічному співу. На зустріч з'їхалися викладачі з вокалу з усієї області. Цей семінар є обласним методичним семінаром по академічному співу. Сюди з'їжджаються всі викладачі вокалу цілої області. Ми, як методична школа, повинні дати певну нам тему дали, і ми по цій темі маємо розкрити її урок практичний і плюс доповідь. Чому цього року обрали саме Мукачівську школу, розповіла Надія Підгородська, заслужений працівник культури України. Тому що вона має дуже гарні рекомендації, в ній працюють чудові спеціалісти, які можуть показати в даному семінару на прикладі своїх учнів свою роботу. Я думаю, якісно, продуктивно і щось із свого педагогічного вокального досвіду передати іншим викладачам, які займаються вокалом в цілій області, по всіх мистецьких закладах і музичних школах. За мету на семінарі ставили поєднання класичного, естрадного та народного вокалу. Як методична школа, представники Мукачівської школи мистецтв повинні були у темі розкрити практичний урок та доповідь. Представляли також урок вокалістів та концерт учнів вокально-хорового відділу. Підтримати учасників семінару прийшла Іванна Ришко, учениця школи мистецтв та учасниця проекту «Талантів». Я зараз 7-й рік навчаюсь вокалу в цій музичній школі. Я сьогодні, на жаль, не буду виступати, тому що трішки захворіла, але буду підтримувати всіх дітей, які зараз будуть виступати на сцені. Завершився семінар підведенням підсумків. Наостанок від гостей були озвучені рекомендації та пропозиції.